Протягом місяця запоріжці можуть писати пропозиції до проєкту подорожчання проїзду у громадському транспорті. Потім відбудуться громадські слухання та голосування міськвиконкому за нові тарифи. Про це перед початком нового року, 30 грудня, сказав секретар Запорізької міської ради Анатолій Курців. Хочу зауважити, що вже багато років тариф не змінювався, а ви саме бачите, що проходить. Підвищення палива, підвищення енергоресурсів, ціни зростають. І якщо ми теж не будемо робити щодо підвищення цін, то наші підприємства комунальні, вони будуть збутковими, дуже збутковими. Для того, щоб вони зовсім не лишилися транспортом, ми повинні робити ці кроки. Да, вони дуже непопулярні, але я ще раз хочу зауважити, що ми це будемо рішати разом з громадянами нашими, з нашими мешканцями, і ми дійсно будемо робити ту ціну, яка б влаштовувала всіх в містях. І ще раз хочу зауважити, дійсно, транспорт повинен бути доступний до всіх верст населення. І ми заклали кошти для того, щоб надати пільги людям, які цьому нуждаються. Як сприймають можливе підвищення вартості проїзду у громадському транспорті, журналісти Суспільного запитали у запоріжців. Та, звісно, ужасно у нас в країні. Це жахливо. Ціни підвищуються всюди. Я вважаю, що посадовці мають подбати, щоб ціни не піднімалися. Так як їздити людям тоді на роботу, це не вважається. А яка ціна вас влаштовує? Та, яка зараз поки є. Бажано трошки менше. Ну, якщо буде 10, будемо платити 10. Це шок. Зарплати, пенсії не ростуть, ціни на продукти ростуть. Проїзд дорожає, комуналка дорожає. Як жити? Люди, мабуть, відірвані від простої обикновеної житті. Ті, хто володіють фірмами-перевізниками, заробляють величезні гроші. Їм всього вистачає. Вони потім розказують, що їм чогось не вистачало. Просто жадібні. Директор приватного товариства «Фенікс Авто» Леонід Фельський показує автопарк підприємства. Зараз тут стоять 46 машин. Міськими маршрутами курсують 24. Це 2-й, 6-й, 21-й, 44-й та 76-й номери. У червоній карантинній зоні підприємство працювало збитково, каже директор. Витратили всі кошти, що заробили у цьому бізнесі з 2003 року. Нема водіїв, нема пасажиропотоків. Чому немає водіїв? Тому що за таку заробітну плату ніхто не хоче працювати. Яка у них заробітна плата? 10 тисяч в середньому в місяць. Знаходились в червоній зоні і перевозили тільки по сидінням. Тому вивезти і заробити гроші при тарифі 8 гривень неможливо. Вплинуло на роботу пасажироперевізників і підвищення цін на енергоносії, мінімальної заробітної платні та податків, каже Леонід Фельський. Ззаді ви бачите машини, які працюють на природному газі, коштує 50-60 гривень за куб, відпускна ціна на заправках. Тому випускати їх зовсім немає ніякого сенсу, та й нікого випускати, тому що нема водіїв. Позаду нас знаходяться автомобілі, в які перед карантином ми зробили капітальні ремонти. По 200 тисяч коштує кожен автомобіль, кузовні роботи. Ми робили це в Черкасах, є підприємство, яке це робить. І ось вони не одного разу не виїхали ще на лінію, ну, тому що нікому і немає ніякої можливості їх обслуговувати далі. Тому вони стоять і ржавіють. Цей тариф – це помирання. Ми вже більше мертві, чим живі. На підприємстві порахували мінімальну ціну за проїзд, аби перевізники утрималися на плаву, каже Леонід Фельський. Нам хоча б підняти до 12 гривень, тому що тариф для того, щоб йшов розвиток підприємства, щоб ми мали нормальну техніку, ремонтували її достойно, треба як мінімум 18-20 гривень. Поліпшення якості обслуговування перевезення пасажирів також залежить від тарифів, каже Леонід Фельський. А висока якість цих послуг, за словами секретаря міськради Анатолія Курцєва, є необхідною умовою участі підприємств-перевізників у тендерних процедурах та отримання ліцензії для праці на запорізьких міських маршрутах. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.